Хмельницькому стартувало масштабне дослідження громадської думки. Ініціювала його Агенція розвитку Хмельницького спільно із Хмельницьким національним університетом та Університетом управління та права імені Леоніда Юськова. На меті мають опитати 700 респондентів. У перспективі на дані дослідження будуть опиратися, формуючи стратегічні документи для громади. Більше про дослідження говоримо сьогодні в ефірі програми «Влада і громада». Вітаю вас, глядачі, та представляю гостей нашої студії. Це Олег Черненко, директор Агенції розвитку Хмельницького, та кандидатка політичних наук, доцентка, завідувачка кафедри міжнародної комунікації та політології ХНУ Ольга Заславська. Вітаю вас у нашій студії. Вітаю. Отож, давайте розпочнемо з ідеї. Власне, Агенція розвитку Хмельницького в себе на сторінці у Фейсбук такі онлайн-опитування простіші, звичайно, практикує частенько. Чому вирішили цього разу, здається, вперше уже зробити таке масштабне дослідження громадської думки? Так, привіт, це вперше таке масштабне дослідження, яке проводить міська рада, ініціює міська рада, тому що раніше проводилися або інтернет-опитування, ну, через різні канали міської ради, або там невеличкі якісь дослідження, там, зокрема, там стосовно кінотеатру імені Шевченка теж проводиться. А таке масштабне з розбивкою по мікрорайонах нашого міста – це вперше. Навіщо це? Щоб дійсно сформувати стратегічні документи, перш за все, план відновлення, який ми зараз над яким активно працюємо. Ми вже провели роботу з нашими структурами міської ради. З іншого боку, ми теж маємо опиратись на думку мешканців, і найкраще якраз вивчити безпосередньо, так би мовити, в полях, запитуючи очно наших жителів громади. Ну і тут ми не могли вже... Нам потрібно максимально професійно підійти до цього. Для цього ми звернулися до Ольги Олександрівни, Хмельницький національний університет. Кафедра допомогла нам розробити цей опитувальник. З іншого боку, університет управління та права теж підставив плече. Вони теж залучають студентів для цього опитування. От, і ну, я відверто про це вже не раз сказав, тішусь такій синергії, тому що от саме таким шляхом ми якраз хочемо напрацьовувати рішення, коли і університет є залучені, і місцеве самоврядування залучене, і от і залучаючи, і мешканців безпосередньо запитують їхню думку. Тобто університети одразу відгукнулися, так? Так, їм така ідея підійшла, сподобалась, так? Я так розумію. Так, ми не просто відгукнулись. Ми з паном Олегом давно вже говорили про те, що, власне, будь-які управлінські рішення, вони повинні базуватись на соціологічних опитуваннях. Тобто думка громади неймовірно важлива, адже, власне, громадянин – це центр управлінського рішення, і, власне, і думка громадян, навіть ставлення до певних і реформ в тому числі, і взагалі будь-яких управлінських рішень, вони ключовими для ефективного управління. Тому не просто відгукнулись, ми прям як адепти, ми постійно наголошуємо на тому, що це потрібно, і ми готові допомагати, готові співпрацювати і максимально, ну, абсолютно всіма засобами сприяти якраз такій співпраці, такій роботі. Я вже озвучила, що буде опитано 700 респондентів, якою буде вибірка і який метод буде застосовано? Власне, опитування буде проводитись методом face-to-face, тобто в полях, як то кажуть, для того, щоб це було максимально ефективно. Опитувальник, тобто 700 респондентів буде опитано за стратифікаційною вибіркою, тобто віковий, ну, з 18 років буде опитання, віковий і статевий розподіл. Власне, також буде районування по місту, тобто район, в різних районах буде застосовано проведено опитування для того, щоб ця дослідження і результати були максимально репрезентативними. Тому що ми прекрасно розуміємо, що проблеми в одному районі і в абсолютно іншому районі міста, вони будуть різними і будуть абсолютно різні відповіді. Тобто для того, щоб це максимально ефективне підґрунтя для майбутньої стратегії було, тобто воно, да, тобто наукова, стратифікована вибірка. Давайте більш так детально зупинимося на цьому опитувальнику. Я так розумію, разом ви над ним працювали, так от на яких сферах акцентували увагу, чому саме на них? Ну, я почну, напевно. Власне, ключове, в чому проблема цього опитувальника, в тому, що він досить дійсно складний щодо обсягу, тому що нам треба зібрати максимальну кількість інформації в різних сферах, тому що проблеми можуть бути абсолютно різні. Для когось проблема, не знаю, там, відсутність дитячих майданчиків, для якогось району це може бути проблема, наприклад, сміття. Тобто, дійсно, складність в тому, що дуже багато питань треба було максимально стиснути і, ну, зробити так, щоб
щоб опитувальник займав максимум 30 хвилин. Тобто, тому що це, ну, більше навіть з будь-якої точки зору, це вже задовгий опитувальник, і ніхто не зупиниться, і дуже складно буде потім провести це опитування. От тому у нас тривалість опитування від 20 до 30 хвилин, тобто в середньому. І, ну, тобто, це для подібного опитувальника є норма в соціологічному світі. І дійсно ключове питання – це знайти ці проблемні точки, які сьогодні існують в громаді, але також визначити сильні сторони громади, які далі треба розвивати, на які треба звертати увагу. Ну і також вийти з власної бульки. Ми про це говорили, наша бульбашка. Тобто всі ми функціонуємо і в науковому середовищі. Міська рада, напевно, теж в своєму середовищі функціонує. Нам треба зрозуміти проблеми громади. І нам треба зрозуміти, власне, виявити ті проблеми або ті сфери, які є актуальними, власне, для мешканців нашого міста. І тому, навіть просто спілкуючись з інтерв'єрами, ми вже визначили декілька питань, які ми для нас, які не є неактуальними. Я думаю, таких якраз питань буде, ну, виявлено досить багато, і це була мета цього дослідження. Так, я ще хочу додати, що насправді найбільшим викликом було дійсно зробити якомога стислим, але водночас і інформативним цей опитувальник. Тому ми там багато пунктів заклали теж іншу відповідь, наприклад. Чому так? Тому що ми могли щось не врахувати, от, щоб ми знову ж таки виходили з своєї бульбашки. От у нас вчора був приклад дуже хороший, проводили публічну консультацію по доступності безбар'єрності в нашій громаді. І ми, здається, вже всі питання опрацювали, провели дослідження центру міста. І якраз ми не врахували, наприклад, доступність літніх майданчиків на наших, які є на центральній частині вулиці міста. От. І це через те, що ми запитали саме тих людей, які цим мають користуватися цією послугою. І, відповідно, тут теж так само, можливо, ми побачимо ще і інші, я впевнений навіть, що ми побачимо якісь інші сфери, про які ми не подумали, які ми не вписали, і вони будуть нам додатково наголошені, ми зможемо їх пропрацювати. Тобто людина буде не тільки відповідати так або ні, чи там обирати якийсь з варіантів, а буде можливість дати і розгорнуту відповідь, так? Ну, навіть не просто розгорнуту відповідь, в неї буде можливість оцінити. Тобто, ну, таке питання є різними. У нас дослідження якісне, та, тобто нам потрібно отримати якісну інформацію, тому будуть і, наприклад, оцінити якість послуг там за певною шкалою, а також так будемо в відкриті відповіді, де людина може висловити власну думку і запропонувати якийсь інший варіант, тому що врахувати дійсно все ми не можемо. Опитування саме будуть проводити, так, працювати в полях, будуть студенти, так? От це для них також така, так, і своєрідна практика, мабуть, і як їх вже налаштували на цю роботу? Ну, власне, студенти у нас активні, вони часто співпрацюють з різними соціологічними службами, тому що в місті проводять соціологічні опитування загальноукраїнські служби, у нас налагоджені, власне, контакти, і не вперше, ну, деякі студенти, так, деякі інтерв'юери не вперше вже будуть працювати інтерв'юерами, тобто, в принципі, досвід такий є, і студенти загалом дуже, ну, вони відгукуються, ми знаходимо такий гарний зворотній зв'язок, тому що вони розуміють важливість цієї роботи, їм також цікаво, вони можуть це використати і в своїй подальшій навіть якісь і науковій роботі, тобто на основі цього проводити якісь наукові дослідження. Ну, загалом це дуже цікавий досвід, і з досвіду студенти дійсно дуже радо беруть участь в таких опитуваннях, пробують, наскільки вони можуть комунікувати, наскільки вони можуть знайти спільну мову з людьми, тому що інтерв'єром працювати досить складно, відверто. Чому хмельничанам варто долучитись до цього опитування? Тому що, ну, зазвичай, коли до нас підходять на вулиці незнайомі люди, все ж таки ми трішки так насторожено реагуємо. Тут потрібно до 30 хвилин часу приділити. От чому все-таки до цього потрібно поставитись відповідально і серйозно? Тому що якщо мешканці міста не будуть зацікавлені у якихось змінах в місті, і вони самі не вирішать, що змінювати в тому чи іншому дворі, чи загалом в громаді, то за це вирішиться в іншому. І не факт, чи їхні інтереси будуть враховані. Ну, це якщо говорити так трохи грубо. Тому, якщо ви хочете, щоб вашу думку почули, то якраз дуже гарна нагода винести її з кухні і безпосередньо перенести на папір, при тому, що ці анкети абсолютно анонімні. Так. От, і ми якраз і цю думку точно врахують при напрацюванні стратегічних документів. Це буде не тільки план відновлення. У нас стратегія закінчується в 2025 році. Теж будемо з нею працювати. Теж є низка документів стратегічних, з якими можна і потрібно працювати. Якраз будемо використовувати цю інформацію. Крім того, ми як агенція постійно працюємо з грантовими заявками. У нас є шалений дефіцит саме такої статистичної інформації по громаді. І тим більше з розбивкою на мікрорайони міста.
От ми ніде її не змогли знайти, і тут у нас нарешті буде така інформація. Тому тут, як не крути, це дуже буде хороша нагода саме вплинути на розвиток міста. Тому кожна людина, яка буде з тих 700, напевно, чи буде більше, а от, але нам потрібно 700 набрати, вона кожна точно внесе свій вплив в розвиток громади. Скільки часу буде тривати це опитування? Ну, я маю 20 тиждень, 2 місяці. З 16 травня по 3 червня власне будуть відбуватись польові роботи, так звані, mm-hmm. тобто роботи в полях, коли студенти будуть, інтерв'єри будуть опитувати респондентів, а далі буде опрацювання інформації. От, тобто плануємо до середини червня власне закінчити дослідження. Це буде робота у всіх мікрорайонах? Чи ви обрали кілька? У всіх. Всіх. Що далі, після того, як будуть зібрані анкети? От це, мабуть, найцікавіший процес. Як далі відбувається оце дослідження, формування, ці відсотки? Ну, власне, далі починається дійсно найцікавіше, тобто аналіз зібраної інформації. Знову ж таки, ми у нас, чим цікаво, ми отримуємо інформацію загалом по місту і по кожному конкретному мікрорайону, де відповідно до різних категорій громадян, і в нас, наголошую ще раз, і статевий розподіл, і віковий розподіл. Тобто, знову ж таки, ми розуміємо, що для різних категорій громадян, можливо, будуть різні проблеми і різні сильні сторони. Власне, ну, це вже так підведення підсумків. Ми отримуємо соціологічний звіт, да, за результатами цього дослідження, де будуть якраз і в відсотковому співвідношенні визначені для кожного району проблеми, проблемні моменти, сильні сторони і розбивка за віком і статтю. Та я ще хочу якраз додати, тут дуже добре, що в нас буде співвідношення, яка проблема актуальніша більше, яка менше, тому що теж ми розуміємо, що ресурси загалом обмежені. Ті ж фінансові ресурси здебільшого будуть шукатись безпосередньо з міжнародних організацій. І ми можемо для себе виставити пріоритети, наприклад, що робити в першу чергу, в другу і в третю. Тому це теж важливо, що буде ранжування таких потреб в громаді. Ну і власне, що хочу додати, це і на майбутнє також важливо, тому що навіть грантові кошти, так, тобто грантодавці, вони також постійно опираються на статистичну інформацію. Тобто доведіть нам, що це актуально, доведіть нам, що це важливо. Я думаю, що це може бути в базі в подальшому теж таким гарним підґрунтям і для залучення подальших інвестицій якраз в розвиток міста. Я так розумію, чи будете ви також, мабуть, і презентувати потім результати, і, власне, чи, можливо, потім вони будуть у якомусь вільному доступі, аби хмельничани могли бачити і знати, що інші мешканці міста про що думають, чим тривожаться. Та будемо презентувати і точно будуть у вільному доступі, зможуть всі використовувати ці дані, цю інформацію, тому що зараз теж важко знаходити загалом статистику по місту. Там тільки по області дають статистику. Так, я з цим є дійсно складно, що навіть збираючи інформацію для того, щоб власне сформувати вибірку, теж ми зіштовхнулися з подібною інформацією. Багато інформації закритої, довго чекати відповіді. Тобто, дійсно, сьогодні велика проблема з отриманням такої інформації. Тому наші плани все ж таки, що вона буде в відкритому доступі, але, власне, ми з колегами плануємо далі цю інформацію, власне, результати дослідження вже використовувати в науковій діяльності, тобто для прогнозування і для якраз наукової розробки. І думаю, що подальше ми також будемо співпрацювати вже і на такому. Це вже будуть далі нові далі, проекти, так? А чому мало інформації? Це тому, що, можливо, через те, що повномасштабна війна закрита, чи тому, що все ж таки досліджень ну, не проводиться, так? Чи мало проводиться? І так. Соціологія взагалі у нас, якщо відверто говорити, соціологічні дослідження, вони на фавоті. Тобто, загалом якось не звертають на це увагу, і це величезна проблема, тому що дійсно соціологія, вона повинна лежати в основі і дослідження, і управлінських рішень. Тобто, ми зібрали інформацію, підтвердили або спростували, і лише потім вже починаємо або втілювати щось життя, або, можливо, і не втілювати, тому що це не потрібно. І ми якось не звертаємо на це увагу, і ми от постійно йдемо з цим прапором соціології, будь ласка, зверніть увагу, тому що це неймовірно важливо. Тому ми сподіваємося, що ми закладемо початок да, такій дуже позитивній практиці, коли ми будемо все ж таки більше збирати інформацію власне на рівні громади. Тобто на рівні держави ми інформацію цю бачимо. Соціологічні служби вони працюють. Сьогодні в переважній більшості дійсно на грантові кошти, але тим не менше вони працюють. І от ми з ними якраз на рівні міста співпрацюємо, але це не є репрезентативним, тобто їх дослідження репрезентативні на рівні держави, на загальнонаціональному рівні. На рівні регіональному вони не є репрезентативними. Тому от ми постійно говоримо про те, що треба повернутися на місцевий рівень, тобто на так званий мезо- і мікрорівень піти цими дослідженнями, щоб розуміти, що відбувається в нашій громаді, області і на рівні міста. Ну, це така дійсно можливо частинка да, демократії, таке своєрідне спілкування суспільства з владою, громади з владою.
Так, ну я просто зустрічав там різні коментарі в соціальних мережах з приводу досліджень. Ну так ми ж вибрали владу, влада має вирішувати. Ну, з іншого, якщо спрощено подати, коли ви йдете в ресторан, повар теж, в принципі, знає готувати страву, але він її постійно пробує, чи вона не пересолена. От так само ми зараз якраз будемо цим займатися. Ну, і, власне, є ще така думка, що соціологічне дослідження – це завжди дорого. Це правдива так думка, але я так розумію, що ось ця синергія допомогла ось це перше таке масштабне дослідження зробити максимально доступним для всіх, так? Тут, по-перше, треба подякувати студентам, власне, інтерв'юерам, які погодились працювати безкоштовно, тому що дійсно соціологія, вона дійсно потребує досить такі суттєвих фінансових витрат. Ми зі свого боку також погодились, власне, обробити цю інформацію. Тобто ми сподіваємося, всі ми хочемо жити в якісній громаді, в громаді, де кожному комфортно. Ну і кожен вносить так свій якийсь внесок, власне, в це майбутнє. Тому сподіваюся, що ця робота буде продуктивною, і покладе оце, ще раз кажу, початок вже такі подальші, більш ґрунтовні співпраці. Наш ефірний час добігає кінця, і давайте так підсумуємо на завершення. Чого ви, власне, очікуєте от від ось цього першого масштабного дослідження громадської думки? Ми очікуємо отримати думку мешканців стосовно того, що відбувається в громаді, стосовно того, як воно відбувається в громаді їхньому, і що варто робити в майбутньому. Напевно, очікуємо також, знову ж таки, акценту на мешканці, на громадянинові, що думка громадянина є неймовірно важливою. І все ж таки ми постійно за те, щоб формувати активістський тип свідомості, що громадянин, він не повинен ні на кого перекладати відповідальність, він повинен розуміти, що від нього залежить все. І от, власне, це, напевно, така наша глобальна мета, і маленькими кроками поступово ми до неї дійдемо. Я вам щиро дякую, нехай дійсно все вдасться, і я так думаю, що підсумуємо через кілька місяців в цій студії вже результати, і, власне, будемо очікувати вже від них подальших результатів. Дякую, що завітали. Глядачам дякуємо за увагу, тому якщо побачите на вулицях студентів, які до вас підходять з опитувальником, не лякайтесь, долучайтеся, тому що ваша думка дійсно важлива. До нових зустрічей!